Питання до міністра економіки. Ви зараз абсолютно правильно сказали, що Росія агресор, що вони дають політичну ціну для того, щоб зайти на внутрішній ринок і знищувати внутрішнє виробництво. Ваше завдання як міністра економіки, хіба не пропонувати ту економічну політику, яка створюватиме в Україні робочі місця, а не залишатиме людей без роботи? Чому ви, як міністр економіки, мовчите, що Україна півтора роки купує російську і білоруську електрику? 1,5 мільярда кіловат-годин закупили російської і білоруської електрики. Сотні тисяч людей залишились в Україні без роботи. 95% шахт стоять. Мінімальні запаси вугілля, тому що на станціях немає грошей, щоб купити це вугілля. Чому ви на уряді не піднімаєте питання про заборону імпорту в Україну російської і білоруської електрики? Про збереження української енергетичної незалежності? Фактично ваша бездіяльність сприяє тому, що Україна повертається в енергетичну залежність Росії. Ми зараз говоримо про другое. Ні, ми говоримо про економіку. Ми говоримо про робочі місця. Я питаю міністра економіки, коли уряд заборонить імпорт російської і білоруської електрики? Коли ви, як міністр, зробите все, щоб українці не втрачали роботу в рідній країні? Чому? Все, спасибо. Відповідайте. Ну, дивіться, весь рік було заборонено імпорт електроенергії і вугілля. Зараз дійсно складний період, який не будемо вдаватися в причини чого, він був не накоплений не за цей рік. І проблематика, яка з електроенергією, немає, скажімо, ніяких ні веєрних, ні інших відключень. Зрозуміло, йде робота, і це, думаю, більш питання коректно зараз задати до Міністерства енергетики, для того, щоб вони більш фахово це прокоментували. Ну, от якраз ми... Так, спасибо.